кожного з нас є якась річ, яка нас всередині перевертає. Щось, що стається навколо нас. Якщо ви думаєте, що може ви не такі, як всі, я не знаю, чи всім сподобалось, що діти співали по-англійськи. Може, когось то збадьорило. Якщо ви не в ту сторону, може, для когось хлопці переді мною заголосно грали. Може, бас-гітара заголосно грала, може, барабани. Для мене обіцянка має дуже велику важливість. Якщо я щось пообіцяю, або мені щось пообіцяють, я очікую, що так буде. Коли я їхав на мою минулу роботу, перший день я на роботу, в 9-й годині мене мають зустріти в прихожій. Я їхав в Чикаго, як завжди, пробки. Я дивлюся на годинника, я бачу, що я не встигаю. Але я ж маю там бути в 9, я домовився. І кожне червоне світло, ви знаєте, мене просто перевертало. Я приїхав туди в 9, але мені ще треба запаркуватися, я заходжу в прихожу, 9:10 на годиннику. Ну це вже все, мене, знаєте, тіпає. Для мене, мені пощастило, що людина, яка мене зустрічала, запізнилась на 15 хвилин. Ми з вами, я надіюся, відкрили книгу пророка Михея, 5 розділ. Ми з вами прочитаємо з першого вірша. «А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах, Юди, і з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». Звучить обіцянкою, правда? «А ти, Віфлеєме, з тебе вийде, буде великий в Ізраїлі». Це є чудова обіцянка. Тепер я вам прочитаю з Луки, 24 розділ, 13-14 вірш. Ви цю історію знаєте і ще, я думаю, не один раз почуєте. «І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося». Що сталося? Двоє людей, їх можна в цей час вже навіть назвати людьми. Я специфічно не вживаю слово «учні». На цю хвилину в їхньому житті це є двоє людей. Вони йдуть в Емаус. І вони розмовляють про те, що сталося. Що ж сталося в їхньому житті? Ці двоє людей були частиною більшої групи людей, які 3,5 роки ходили за вчителем. Ці двоє людей 3,5 роки слухали, як той вчитель навчав. Вони поклали свою довіру в нього, в його обіцянки, в те, що він говорив. Вони залишили свої домівки, свою сім'ю, родину. І вони послідували за ним. Вони слухали про це царство, про яке він говорив. Вони собі навіть вже місця розділяли. Хто де буде сидіти біля трону, зліва, справа, як далеко. Ці двоє йдуть в місто, в село Емаус, і розмовляють про те, що сталося. Вони перед цим слідували за тим, хто багато обіцяв. Вони розраховували на велике, чудове, ясне, світле майбутнє. Вони були найближчими до того, хто мав бути слідуючим царем. Ці двоє йдуть в Емаус. І вони розмовляють про те, що сталося. Що ж сталося? Картина ззаду мене відображає те, що сталося. Стався хрест. Сталася Римська імперія. Сталися первосвященники. Їхні надії були розбиті.
все, що вони слухали, в що вони поклали свою надію, в що вони довірились, воно все було прибите до дерева. Воно все було розіп'яте на Голгофському хресті. Вони мали якусь обіцянку. Вони в цю обіцянку поклали свою надію, і зараз вони є духовно розбиті. Пізніше, читаючи історію учнів, після того, як вони зустрілися з воскресшим Ісусом, ми бачимо, що їхнє життя було зовсім іншим. Їх кидали в в'язниці. Їх били. Степана каменували. Але в них одна річ була сильною до самого останнього подиху. Їхній дух, їхня віра. Вони знали, в що вони вірили. Людину можна побити, каменувати, казнити, що хочете зробити. І вона може всередині стояти до останнього. Але якщо ви зламаєте її дух, то ви можете випустити її на волю з в'язниці. І вона вже нічого не зробить. Ці два учні йдуть в Емаус. Їхня вся надія розбита. Вони є розбиті духовно. Євангелія від Матвія, 28 вірш, 28 розділ, 5-6 вірш. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте». Ці два учні не були одними, які склали руки. Вони не були одними, в яких світло в очах потемніло. Вони мали цю надію. Вони були з тим великим. І він був вбитий. Вони бачили, як він помирав. Вони бачили, як спис воїна пробив його бік. Вони бачили, як кров і вода витікла. Вони чули його останні слова. Ці учні, також ці жінки, вони йшли помазати тіло мертвого. Шостий вірш. «Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Подивіться на місце, де знаходився він». Немає його тут. Чудова новина. Але ще краща новина є, як сказав. Він воскрес, як сказав. Це не сталося щось неплановане. Він сказав, що він воскресне, і він воскрес. Він дав вам обіцянку. Він дав своє слово, можна по-нашому сказати. І так сталося. Це не було помилково. Це не сталося щось в небі, що Христос помер, і тут всі плани треба скоро швидко міняти. У нас таке в житті може бути. Ми плануємо одну річ, ситуація міняється, і ми давай скоро включати план Б. Потім В. І всі остальні букви алфавіту. В небі такого не було. Господь дав свою обітницю, і Він її дотримав. Ісус Христос воскрес, як сказав. А що Він ще казав? Івана, 2 розділ, 19 вірш. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, за 3 дні я поставлю його». Обіцянка. Обіцянка, яка для учнів, які йшли в Емаус, здавалася пустими словами. Але обіцянка, яка через 3 дні після розп'яття виконалась. Ісус Христос дотримав своє слово. Він дотримав свою обіцянку. Іван пише, що учні були разом, коли Христос став перед ними. Того ж дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам». Учні, які
не один раз чули, що він воскрес, все рівно не вірили. Вони зібралися разом, тому що їм було страшно. Тому що, бачучи Ісуса Христа, прибитого до Голгофського Христа, істікавшого кров'ю, їх всі Христові обітниці просто вилетіли з їхньої голови, їхнього серця. Коли він віддав свій дух, вся книга їхнього життя з Ісусом Христом закрилася. Вони були разом, їм було страшно. І між ними стає Ісус Христос. Він дотримав свою обітницю. І що стається? Вони бачать живого, воскресшого Ісуса Христа. І їхнє життя міняється. Їхня віра воскрешає. Їхня надія воскрешає. Вони розуміють, що все, що він обіцяв, є правдою. Послання до римлян. Перший розділ, четвертий вірш. «І об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресення із мертвих». Людина може казати, що вона цар, що вона пророк. Ви можете називати себе Сином Божим. Я не рекомендую, але можете. І це все нічого не буде значити. Цей Ісус Христос, Він робив чуда, але Він не був першим. Він навчав своїх учнів, але Він не був першим. До Нього були чудові вчителі, великі вчителі. До Нього були пророки. До Нього були царі. Чудові царі були. Але не було одного. Не було саме цього, що записано до римлян. І об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресення з мертвих. Через виповнення своєї обіцянки. Це не був план Б. Це було закладено від початку світу. Його смерть була запланована ще до того, як появився Адам. Його смерть була запланована ще до того, як я створив свій перший гріх. Його смерть була запланована. І його воскресіння так само було заплановане. Не тільки для того, щоб доказати, що він є Син Божий. Знову ж таки, все могло закінчитися на тому. Він би міг сказати, я був Син Божий, ви мене не прийняли, до побачення. Але він прийшов на цю землю. Він був розп'ятий на Голгофському хресті за мої гріхи. І за гріхи кожної людини, яка прийме його. Він віддав своє життя, щоб ми життя мали. І він воскрес, щоб доказати нам, що він є Бог. І що він є єдиний, який може спасти. Давайте ми подякуємо за його жертву. За те, що він помер. Але з його смертю його обіцянки не закінчились. А з його воскресінням його обіцянки на життя вічне продовжуються. Амінь. Амінь.